слухачам та тебе привіт! Це учасники конкурсу «Вірші дитини для неньки України» Катруся та Мар'янка Задачини з міста Шумськ. Де б не бували ми у ріднім краї, скрізь колосяться ниви і ліси шумлять, пташки співають у зеленім гаї, з маленьких хаток комини димлять. Любіть свій край, всю душу солов'їну, як матінку свою святу і дорогу, невідомо нікому Україну, і збережем навік ми землю золоту. Ми бажаємо всі в мирі прожити, хай настануть спокійні веселкові дні, щастю вірно ненці служити і не забути нам минуле нашої землі. Щоби садам втопати в буйнім цвіті, дзвеніла лунко колосом земля, за те, що мужні ми зросли на світі. Спасибі тобі, Україно моя! Україна ти єдина, ясне небо, щедра нива, мова рідна, солов'їна, зустрічав саду калина, найдобріші в світі люди, так було і завжди буде. Україна ти єдина, я твоя мала дитина, прошу в Бога кожну днину, захисти нам батьківщину. Дякую вам, дівчатка! А ви, друзі, запам'ятайте, це Катруся та Мар'янка з задачі з міста Шумська.